Черга до обласного центру крові у Хмельницькому простяглась аж на вулицю. Всередині людей більше. Половина з них чекають тут від ранку. Ми сьогодні з години 9 тут чекаємо вже досить довго, самі розумієте, зараз станом на теперішній момент близько 2 години. Чого ми вирішили з хлопцями здати кров? Ну, ми порахували, що це є така суспільна необхідність в тому. І якби то в нас також і побратим, подумали, що це їм дуже знадобиться в свій момент, якщо він такий буде. Ще раніше прийшли. Нічого страшного, можна почекати. Допомогти чим можемо. Це моя необхідність. Я хочу допомогти країні. Чим можемо? Надія Хавро, працівниця центру, каже, за 26 років її роботи – це найбільша кількість людей, яку їм доводилось приймати. Такого напливу ще не було великого, як зараз, в цей час. Дівчата вчора залишалися на сутки. Ми міняємося сьогодні, вчора одні, а сьогодні другі. Є ще ж переробка. То, що ми взяли тут кров, ми ще її переробляємо на препарати. Там же ж теж і фільтрується, і відкручується. Люди, що чекають на здачу крові, спокійні та привітні, каже Валентина Бондарецька, інженерка з охорони праці центру. Розповідає, зазвичай у її обов'язки не входить робота із донорами крові. Та охочих багато, тому в центрі задіяли усіх працівників. Дуже люди з розумінням відносяться до всього, так що фізично трошечки є навантаження, а морально то спокійно, виважено всі підходять з розумінням і черга помаленьку, ніхто не спішить. Володимир Левицький, директор Центру служби крові, каже, вони й надалі готові працювати цілодобово. Ну, за сьогодні вже, мабуть, 250, якщо не більше, перейшли на цілодобовий режим роботи для того, щоб забезпечити, бо все може бути. Ми цілу ніч працювали, переробляли кров на компоненти крові. Це в один залі, де люди чекають, бо є черга, і одні люди чекають на дворі, бо вже місць немає, де це вони записуються, ще навіть не обстежені, нічого. Це просто люди прийшли і чекають свою чергу. Надія Куриляк, Юрій Чорний. Новини для Суспільного. Хмельницький.